Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Не дивляться крізь ящик по ящику, краще видно. Але якщо йду, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі бою в інтернеті, знаєш. Якщо випаде ядерний бомб, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, щоб усі я. Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик. І від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде жати, що посіяв. Жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя. Большая.